Пам'ятати про дитячі жертви. Агресія Росії на Донбасі забрала життя близько 240 дітей. Тож, починаючи з цього року, 4 червня в Україні відзначатимуть День пам'яті дітей, загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідне рішення ухвалили нардепи 1 червня. Тему продовжить Наталія Чонталян. Спочатку нападу Росії на Україну на території деяких областей, зокрема Донецької та Луганської, загинули більше, ніж 240 дітей. Ще 56 зникли безвісти. Були поранені і травмовані. За даними різних джерел, від 167 до понад 500 малолітніх громадян України. В День захисту дітей 1 червня спільним голосуванням Верховна Рада ухвалила проект щодо вшанування пам'яті дітей, які загинули від російської агресії проти України. За постанову проголосували 308 депутатів. Ми знаємо, що діти приходять на наш світ для щасливого та благополучного життя, в якому точно не повинно бути місця насилля і війні. Життя створене для того, щоб відкривати для них шляхи перемоги і можливостей. Але в першу чергу ми розуміємо, що в Україні через те, що у нас є війна з Російською Федерацією, гинуть діти. Ми вирішили дізнатися, чи чули про новий законопроект українці та яка, власне, мета цього Дня пам'яті. Актуалізувати взагалі тему окупації Росії стосовно України і тих території. Взагалі-то поверне увагу до дітей, а чи зможе вирішити, це вже інше питання. Дітей, думати про дітей, це дуже важливо, тому що, здається, в нашій країні ніхто не думає про дітей. Треба почати думати, це було б дуже добре. Імунітет країни тоді буде в любові, а не в цій агресії. Тому головна мета цього Дня пам'яті – привернути увагу до важливих проблем дітей у 21 столітті. До вшановування пам'яті 4 червня приєднаються як місцеві органи самоврядування, так і Державний комітет телерадіомовлення. Наталія Чонталян, «Правда тут».